Вельмишановні члени президії, вельмишановні учасники Конгресу, зараз в світі слова з приставкою «нано», «нанонаука», «нанотехнології», «наномедицина», «нанофармакологія», «нанобіотехнології», «наноелектроніка», я можу продовжувати, стали настільки звичними, що їх знають не тільки вчені, а знають кожний пересічний громадянин любої країни. І це фактично сталося за останні 25 років. Тому що інтенсивні дослідження з нанонауки розпочались 1985-86, десь 90-ті роки. Тому співавтори цієї доповіді поставили перед собою три завдання. Перше – розказати учасникам Конгресу, що робиться. А де ж організатори не пускають? Де ж ці організатори? Щось наші організатори цього року не дуже. Так ви ж давно повинні були підбігти і вже включити мені, не я це повинен говорити. О, Слава, а як далі тут? Покажіть, що нажимати, бо не то буду нажимати. Де воно то? Чекайте. Отут? Ага, отут все, дякую. Три завдання. Перше, в відведений час 20 хвилин, розказати учасникам Конгресу, що в світі робиться з нанонауки. Друге, що робиться у нас в Україні і які конкретні вже результати є для того, щоб ви, лікарі, могли ними користуватися, застосовуватися в практичній роботі. Відомий наш вчений, академік Борис Олексійович Мовчан, один із авторів технології, нової української технології отримання наночастинок, дав таке визначення нанотехнології. Сукупність наукових знань, способів і засобів направленого регульованого складання синтезу із окремих атомів, молекул різних речовин, матеріалів та виробів з лінійним розміром елементом структури до 100 нанометрів. Один нанометр – це 10 мінус 9 степені метра, це 1 мільярдна метра, а вже 1 нанометр – це 10 ангстрем, а далі вже починаються молекули. Якщо в історичному аспекті подивитися, то в природі, я хотів би звернути увагу учасників Конгресу, це от ми в останні роки найбільш активно це впроваджуємо, в природі подібні наноструктури є і надзвичайно широко розповсюджені. Наприклад, дивіться, фуларени, є в живій природі, мають деякі віруси, герпеса, поліоміеліту, імунодефіциту. І, мабуть, ці віруси такі активні, нам так важко з ними боротися, тому що вони нанорозмірні. Дивіться, фізіологічно активні речовини рослин, флавоноїди, ефірні олії, стероїди, кумаріни, нанорозмірів. І доповідач, вибачте, автори цієї доповіді хочуть вам, щоб вас зацікавити в нанонауці, ми вам задаємо таке запитання, таке завдання. Той учасник Конгресу, який дасть відповідь на таке запитання, як от рослина перед нами, от тут каштани ростуть перед входом в цей корпус, оцей листочок, які сили із того коріння аж до того листочка заставляють ці поживні речовини поступати? У нас в організмі ясно, міокард. А в рослині що? То, що ви говорите, це не так. Це, повірте мені, що це не так. В общем, той, хто дасть грамотну відповідь на це запитання, автори цієї доповіді презентують йому сучасну книгу, яка називається «Кардіопротектори». Вперше слово «нанотехнології» в 1974 році озвучив в своїй доповіді японський вчений Танігучі, і от з його легкої руки розпочались ці дослідження. Тепер дивіться, до цього конгресу автори цієї доповіді підготовили матеріал. На 1.3.2009 року в світовій літературі, за даними інтернет, опубліковано, бачите, більше 17,5 тисяч публікацій. Це тільки інтернет, а не всі статті цитуються в інтернеті. Але що не менш цікаве,
оце машина, оце, оце. Але не менш цікаво, що дивіться, більше половини, дві третіх робіт на, за останні 4 роки. Той світ надзвичайно цікавиться цією проблемою. Наночастинки, я вже вам сказав, які розвиваються, 23 тисячі робіт, із них більше половина за останні 4 роки, а перша робота з наночастинок в 78-му році. Наномедицина. Ясний факт, що це застосування наноприладів, нанопрепаратів для профілактики, діагностики, лікування, але ви зверніть, уже значно менше робіт, 920. Але за останні 4 роки бачите абсолютно більше. Тобто наномедицина досить інтенсивно в світі розвивається. Але першим кроком до розвитку нанонауки була лекція, яку прочитав в грудні 59-го року, тобто 50 років тому назад, фактично лауреат Нобелівської премії Річард Фейман на тему, це на американському фізичному товаристві. Внизу багато місця запрошення увійти в нову область фізики. Він перший передбачив розвиток цієї нанонауки. Ну як, знаєте, людство помало розхачується, і аж через 25 років вже розпочалися інтенсивні дослідження. Оце Річард Фейман в своїй лабораторії, а це він своєю дружиною в 65-му році в Стокгольмській ратуші після вручення Нобелівської премії. Фізики 20-го століття стверджують, що в світі у 20-му столітті було два видатних фізика-теоретики. Це наш Лев Ландау і Річард Фейман. Другим кроком було створення цього сучасного тунельного мікроскопу швейцарськими вченими, Нобелівська премія за 86-й рік, яка б дозволила подивитися на цю наночастину. На жаль, звичайний електронний мікроскоп не можна побачити, це наносрібло чи там, а от скануючий мікроскоп дозволяє. Я хотів би учасникам, щоб ви звернули увагу, це теж автори цього проєкту склали для вас, щоб зрозуміти розміри біологічно активних речовин в порівнянні. Лейкоцит 10 тисяч нанометрів. Еритроцит 8 тисяч, нейрон 4 тисячі, ядро клітини 4 тисячі, мітохондрія 1500, ракова клітина 400, бактеріофаг, бачите, 300, віруси 100 нанометрів. Вже нижче 100 починається нанометрів. Ліпосоми, про які сьогодні ми ще будемо говорити, 50 нанометрів. Глікоген 30 нанометрів. Ну, рибосома, антитіла 10 нанометрів. Ну, ангіотензин перетворюючий фермент 10, альбумін 9, гемоглобін, мембрана клітин 6-10. Переходимо до рослин. Атропін 5, фібриноген, серед дегоксин 2,6, інсулін 2,2, ергокальциферол 1,6, кверцетин любимий всім нами 1,2, хлорофіл рослин. Звернював хлорофір 1,1, ретинол 1, ну, фруктоза. Всі медіатори нанорозмірів, фактично біля одного менше 1 нанометрів, тому вони такі активні. Всі амінокислоти менше нанометра. І самою маленькою структурою, іменно структурою, яка має 0,3 нанометру, це є вода. Не випадково Сент-Екзюпері сказав про воду, нельзя сказати, що ти необхідна для житті, ти сама життя. А не менш відомий угорський вчений, я вже потім вибрав в Америку, Сен-Джорді, лауреат Нобелівської премії, він сказав, тот, хто буде владіти тайною води, буде владіти мірою. Дійсно, воді стільки загадок до цього. Я ще раз хотів, друг, кількість світ, як світ цікавиться, дивіться, всього статей до 2000, і в першій публікації, бачите, ну, нанонаука, в 98-му році з'явилось таке слово в інтернеті, наномедицина в 99-му році, але хотів звернути увагу делегатів Конгресу нашого, на надзвичайно важливе. Дивіться, тут тисячі, десятки тисяч, а
нанобіотехнології, нанобіологія, але нас цікавить нанотоксикологія. На 1.03 в світі по інтернету, є трошки більше, як не все йде, 77 робіт з нанотоксикології. Якщо отут сидить, сидять три відомих професора, Коркушко, Віктор і Коляденко, вони мені скажуть, ви тут так, Іван Сергійович, добре говорили, а яка токсикологічні властивості цього, ми вам будемо говорити, що маємо наносрібло чи там інші, це надзвичайно важливе питання і ним світова наука. Які зараз є наноматеріали, лабораторія на чіпі, ліпосоми, наностерні, нанотрубки, фуларени, наносфери, квантові, дендромери, нановолокна і бачите, скільки робіт. Тепер зверніть увагу, золото. Я думаю, що сидить, не буду називати фамілію, дуже симпатичний професор, я її пам'ятаю вже студенткою, супервідмінниця, тепер відомий кардіолог. Не буду називати, щоб вона не обижалась на мене. В неї є там золоті сережки. Золото – інертний метал. Всім нам добре це відомо. Нанорозмірів, 5 нанометрів золото таке активне, що важко це собі уявити. Я вас запитую, себе запитую, членів президії, чому воно таке активне? В чому справа? І не тільки, дивіться, нанокремній, наносрібло, оці всі, бачите, нанометалами, як світ цікавить. Світ досить інтенсивно фінансує наукові дослідження з нанонауки. Самий маленький грант Євросоюзу – це 5 мільйонів євро. Правда, нас туди не хочуть прийняти, бо ми не Євросоюз. Тепер дивіться, знамениті фуларени, за відкриття їх отримана Нобелівська премія, нанотрубки, наносфери, оці знамениті дендромери, яким світ зараз не те слово цікавиться, нанокапсули, нановолокна і таке інше. Але ми медики, ми лікарі, ми скажемо, фармакологи, клінічні фармакологи, у світі недостатньо досліджень, присвячених вивченню фармакологічних, токсикологічних, біохімічних, молекулярних механізмів дії наночастинок, і це в якійсь мірі їх гальмує їх впровадження в медичну практику. В світі створені комітети при президентах, при урядах, інститути, лабораторії, центри. Що у нас в Україні? Хочу сказати, що в нас також досить інтенсивно проводиться. Ми перерахували вам ті науково-дослідні інститути Національної академії наук. Бачите, більше 15 їх, а якщо точно 17. Академії медичних наук, бачите, і фармакології, токсикології, мікробіології, і гематології очних хвороб, і інші. В університетах, вищих навчальних закладах також проводяться, вже реально на сьогоднішній день проводяться дослідження. 1.01 з ініціативи Бориса Євгеновича Патона і Віталія Федоровича Москаленка створена спільна лабораторія Інституту електрозварення Патона та Національного медуніверситету з нанофармакології, і ми вам сьогодні покажемо, що ми вже реально маємо. Напрямки застосування – це і генетика, це і гематологія, трансфузіологія, це і гігієна, це діагностика. Зараз допомогою наночастинок можна діагностувати самі ранні стадії, і в світі вже так робиться. Це і кардіологія. Володимир Миколайович, дуже гарну доповідь ви зробили, і зараз вже і в кардіології застосовується. В фармакології, в хірургії. Які є методи синтезу? Розпочинали синтез наночастинок ступці, в такій мельниці. Розтирали 3 місяці і робили такий нанопорошок. Зараз цього ніхто не робить. Хімічний синтез, фотохімічний синтез, електронно-променева технологія. І саме цікаво, природа. Я ще раз звертаю увагу, що мабуть еволюція, не мабуть, а точно, вже зараз ніхто не сумнівається. І автори проекту цього не сумнівають, що еволюція базувалась на нанотехнологіях. Дивіться, оказується, що мікроби можуть синтезувати наночастинки. У нас, в Україні, що роблено? Дивіться, вже впроваджені результати. Перше, розроблена оригінальна вітчизняна технологія, Борис Євгенович Патон мовчав, отримання наночастинок металів. Ми не тільки розробили цю технологію, в чому суть технології? Дуже коротко, вакуум. В вакуум поставили, наприклад, кілограм заліза, на нього чи срібла,
направили електронний промінь, і воно випаровується. Як от сніг падає дощ, і сніг, ну, туди, та вниз, це буде технологія вниз, а воно випаровується по вакууму вверх. І на отакі підложці цей порошок там осідає, і в залежності від того можна отримати це, залізо, наномідь, 5 нанометрів, 10 і 100 нанометрів. Але оригінальність технології, і це вперше в світі, можна два поставити метала, вони випровують, і от в цій фазі, коли вони випровують на цій підлості, осідає композит. Срібло, мідь, чи там що ми, який ми метал поставили. Це надзвичайно цікаво. Можна отримувати, бачити, різної ці, різного, різні ці феру, от, пожалуйста, наночастинки оксиду заліза. Бачите, якого вони розміру. Не тільки створена, розроблена вже готова апаратура. Бачите, ці апарати, де отримуються ці наночастинки. Академік Чекун вже показав, що якщо до, значить, доксорубіцин посадити на ліпосому, то токсичність його значно зменшується. Це, ну, з моєї точки зору, ну, пріоритет, це лідерство в світі. Академік Чуйко, на жаль, його немає вже серед нас, зі своїми співробітниками разом з Вінницьким інститутом розробив препарат Сілік. Це не що інше, як нанодисперсний кремнезем, який вже зараз застосовується. На кафедрі фармакології, яку я маю честь завідувати, ми розробили суспензію наносіліксу і показали, що ця суспензія проявляє більш виражену дію. Дивіться, токсичність, суспензія нанодисперсного зменшує токсичність ізоніазіду, етамбутолу, піразинаміду. Зверніть увагу тільки на оце. Токсичний гепатит ізоніазідом назначаємо суспензію нанодисперсного кремнезему по білірубіну, який лікувальний ефект. Відомий нам і невідомий алкоголь, також виражена антидотна дія суспензії нанодисперсного. Аргентум, от та частинка наноаргентум, це в Інституті мікробіології професором Марієвським. От купрум нано, ви бачите, яка протимікробна активність, а от купрум стандарт. Тобто в декілька раз протимікробна активність вища. То було стафілококка, це ешеріхія колі. Наносрібло по протимікробній активності значно перевищує аргентінітрит. За допомогою нашої нанотехнології вперше отримано композит наносрібла і наноміді, і ми вже показали, що він має більш виражену протимікробну дію. Надіємось в наступному році впровадити це в клінічну практику. В Інституті фармакології і токсикології ліпосоми, вони лідери в цьому показали можливість застосовувати. Уже, дивіться, є препарати ліпосом, які застосовуються у медичній практиці. Один із співавторів, наш академік Розенфельд, розробив матеріал з нанодисперсної кераміки, який вже зараз застосовується при переломах кісток. В світі, дуже коротко ще, дивіться, компанії різні, закінчують доставка ліків. Оце drug delivery модно, з наночастинок можна сконцентрувати препарат в любому патологічному процесі. Перспективи. Без сумніву, ми повинні проводити органічно і неорганічно походження наночастинок. Дуже хотілося, щоб були різні лікарські форми для зовнішнього, внутрішнього, інгаляційного застосування. Автори цього проєкту мріють розробити наносрібло для внутрішньовенного введення для лікування цієї, не дай Бог, грипозної пневмонії. Вивчити механізм лікування дій, токсикологію, взаємодію наностру з іншими. І лабораторія, про яку я говорив, запрошує всіх сидячих в цьому залі до співробітництва в галузі нанотехнології, наномедицини, нанофармакології і нанотоксикології. Ну, на жаль, в нас немає таких великих коштів, щоб нам давали 5 мільйонів євро на ці, як Євросоюз. Але ми працюємо лозунгом Миколи Івановича Пирогова. Там, де домінує дух науки, там твориться значне і малими засобами. Ми під цим лозунгом працюємо. Учасникам конгресу автори доповіді презентують оцей букет, а цей букет організаторам, а це я вам дякую за увагу.